Вам не потрібен мультиагент. І ось чому. Якщо ваш агент виконує одну логічну дію, має небагато тулів, 2-5 тулів, виконується послідовно, має невелике контекстне вікно, тоді вам не потрібен мультиагент. Можна обійтися звичайним сингл-агентом. Коли вже є кілька ролей і один агент починає плутатись в великій кількості тулів, обробка повинна бути паралельна. Різні агенти мають різні права доступу до різних систем. Є різні джерела даних. Тоді, звичайно, потрібно використовувати мультиагент. Тепер перейдемо до реальної роботи. Минулий раз, як ви пам'ятаєте, ми підключили Master MCP для документації. І зараз я розраховую на цей MCP-сервер, щоб він допоміг мені правильно побудувати агент для нашої платформи Universo. У нас буде простий агент, нам не потрібен мультиагент, тому що по факту ми використовуємо тільки семантичний пошук як джерело знань. Тобто у нас буде один тул. У нашого агента є одна чітка роль. Він повинен допомогти користувачу знайти потрібний шаблон на нашій платформі. А Master Framework допомагає зробити безпечні запроси, зробити guardrails від prompt injection і різних несанкціонованих запитів, а також контролювати інформацію, яка приходить з результатів самих тулів, тому що там також можуть бути ін'єкції. І також мастер буде контролювати, щоб не витікали ніякі інструкції з нашого агенту. Тому починаємо, як завжди, з нашого курсору. Минулий раз, якщо ви пам'ятаєте, ми створили чатик, UI-частину, і сьогодні зробимо агента на базі мастера і підключимо до цього чату. Я підготував вже промпт для створення цього агенту за допомогою курсору. От попросив його зробити короткий опис, що зробить цей промпт. І як ви бачите, він по факту створить нам агент, підключиться до цього чату, також створить тул, створить форматування і по деяким правилам буде спілкуватися з нашим користувачем. Тепер мені треба просто скопіювати цей промпт. І я дуже надіюсь, що після того, як я запущу його тут, він зробить правильно свою роботу. Зачекаємо декілька хвилин, я думаю, і побачимо результат. Хочу його ще прогнати через Security Audit. Нехай він закінчить, і тоді я подивлюсь, який ми отримаємо результат. А от і не потрібно мені робити Security Audit. Він у нас є в звичайному Flow. Я вже й забув, якщо чесно. Хоча сам це робив. Надіюсь, це вже фінальна стадія. Скоро буде готово. Завершилось. Йдемо перевіряти наш результат. Давайте я перезавантажу. Обновлю сторіночку. Відкрию DevTools. Хочу подивитися, чи йде виклик. Привіт. Давайте просто привіт. Так, запит пішов. Role user. Привіт, preview. Що мені не подобається вже одразу, дуже довго думаю. І дуже дивно. Привіт, я допоможу вам знайти потрібний юридичний шаблон, документ в базі Universo. Розкажіть мені, яким документом ви займаєтесь, між ким, мова, ключові умови. Цю логіку я йому задав в тому загальному промпті, який я вам казав. Я підготував в курсорі. Наприклад, мені потрібен ліцензійний договір для мого мобільного додатку. Знову пішов запит. Перша проблема – нереалізований стрімінг. Тобто
Один запит пішов, формується відповідь, і ми не бачимо ніякої інтерактивності з нашим чатом. Це проблема, це потрібно допрацювати. Що радує, щось повернуло, варіанти, які можуть. Є вже пояснення, ліцензійний договір, куди він мене веде. О, чудово. Вам можуть знадобитися аж сертифікація про прийняття. Це вже дуже-дуже добре. В принципі, досить непоганий результат як для першого разу. Курсор сам по факту інсталював Master Framework, створив агент, створив тул, підключив його. Під капотом тула у нас семантичний пошук. Сам додав правильний промпт. Якщо ми пройдемося там по коду, то ми побачимо всю цю логіку. Десь тут має бути підключення нашого агента. Якщо дуже коротко, то можна подивитися, є інструкція, є моделька, є тул, під капотом наш семантичний пошук, а також контроль. Це, скоріше всього, звідси воно йде. Так, це контроль промпт ін'єкцій, інших різних несанкціонованих запитів до нашого агенту. По факту ми йшли по цій документації, курсор йшов по ось цій документації. В цій документації можна знайти, як створюються агенти, як створюються guardrails. Все це реалізував за нас курсор, що є дуже добре. Єдине, що б я ще додав, можливо, memory. Саму просту, яка тримає там останніх 10-20 повідомлень. Зараз я запитаю, чи в нас є будь-яка memory. Також нам потрібен стрімінг даних від моделі. Бачите, немає memory, давайте додамо. Я кинемо лінку прямо з документації, хоча можна було запросити з мастера MCP документації. Майже завершили. Так, готово. Що ми бачимо тепер в нашому агенті? В нашому агенті з'явилась пам'ять, і тепер ми будемо пам'ятати 20 повідомлень для кожного користувача. Чудово! І ще один момент. Я би хотів все-таки, щоб чат працював в режимі стрімінгу. Тому що для нашого користувача незручно чекати, він не розуміє, що сталося. Ні прелоудера, нічого немає. Юзер клікнув, ввів питання, але відповіді одразу ніякої не отримав. А коли у нас стрімінг буде, у нас по факту по символу, по слову повинна показуватись відповідь, яка має бути. Тому чекаємо. Мастер підтримує стрім. Я насправді не розумію, чому він одразу це не реалізував, так як це для чату має бути обов'язково, як для мене. Так, він завершив, йдемо подивимося, що він там не завершував. Зараз обновимо. Підемо в наш чатик. Так, мені сподобався сертифікат. І що тепер? Я не бачу стріму. І помилки я не бачу. Ага, він стрімить прямо з HTML. Щось відбувається, але не те, що я очікував.
одразу виправляю. Я хочу піти подивитися, що він там. Хай тепер думає, як це виправити. Так, чудово, по факту він взяв API Master і реалізував цей стрім. Я його попросив виправити багу з HTML в чаті для користувача. Йдемо подивимося, що він там намутив. Надіюсь, тепер буде працювати коректно. Не потрібен шаблон меморандуму. Не подобається мені, що не підтягується. Все одно довго. Чому він не по символам показує? Все одно мені не подобається. Рендер. Так, і тут до нього перше. Я його попросив стрім по токену або символу. Також, щоб він одразу проскролював мені чат, бо я не бачу відповіді. А також, не знаю, попросив оптимізувати швидкість відповіді. Як він це зробить, поки що мені невідомо. Але я сподіваюся, що можливо якось вийдеться пришвидшити. Давайте подивимося. Подивимось, що він зробить з цього. Ну, скрол зрозуміло, він пофіксить, це не проблема. А от по стріму мені не зрозуміло, тому що звичайно модель стрімить дуже швидко результат. Чому так довго, чому така велика затримка, для мене поки що не зрозуміло. Так, він закінчив. Зараз подивимося, що він зробив. О, нарешті, він тепер буде стрімити через NDJSON. І тепер має бути краще. Давайте подивимося. По ідеї тепер має скролити. Покажи ще раз мені варіанти з цивільним договором. От маєш одразу відповідати, що ж він такого думає? У мене нема вроді би ніяких. Так, пішов по дельті. А, і взагалі по символу. Перевірю, може в мене є якісь налаштування в модельки, тому воно так довго. Ну, як мінімум вже скролиться і відповідає по кусочкам. Залишилось вирішити проблему зі швидкістю. Можливо, моя моделька, в неї є якісь обмеження, я подивлюсь. Чудово, на сьогодні все. Сьогодні ми реалізували простий агент
під капотом якого лише один тул. Також ми додали захист від промпт-ін'єкцій, пам'ять на 20 повідомлень для юзера. І описали його спеціальними промптами, як правильно користуватися, як правильно спілкуватися з користувачем. Додали там прості правки в вигляді скролінгу, а також додали стрімінг, хоча стрімінг не ідеальний. Я хочу перевірити, чому така низька швидкість. Дякую вам і до нових зустрічей.